Близько 8-ї вечора місцеві мешканці помітили у себе на дворі підозрілого чоловіка. Той був нетверезий, погрожував перехожим, а у руках тримав бойову гранату. Тож люди негайно викликали поліцію. Першими на виклику були Микола та Олександр. Поліцейські ще тільки підходили до підозрюваного, коли той почав тікати. На бігу чоловік палив по правоохоронцях із пістолета. Між нами розстояння було 10-15 метрів. Ну, да, десь метрів 15 потолок. Преследовали его здесь, он где-то... И когда кричали ему здесь, «Остановитесь, да. Полиция!», он поворачивался несколько выстрелов. И стрелял, ну, не знаю, может быть, раза два-три в нашу сторону. Злочинця загнали на пустир між будинками. Тут тікача нарешті збили з ніг та роззброїли. Але замість пістолета в руках у нього вже була граната із вирваною чекою. Я руку взяв, щоб він гранату не викинув. Думав переїжджати, щоб він її, ну, не викинув. А он просто понял, что вот так, и кинул ее, чтобы произошел шум. Осколки потрапили поліцейським у ноги та спину, але серйозної шкоди не завдали. Здоров'ю Миколи та Олександра нічого не загрожує. Затриманий відправився до ізолятора. Удар, ну, вспышка, ми вот так в різні сторони, опять на нього. Тобто, ну, быстренько, щоб видно, що ходимо, значить, нормально живий. І опять далі зробили своє діло. У нього було взято оружие травматичного действия, пистолет Зараки. А также с места происшествия было изъято две гильзы и два патрона. По данному факту материалы были зарегистрированы в ЕРДР по статье 348 Уголовного кодекса. Это посягательство на жизнь работника правоохранительного органа. Очевидці затримання досі під враженням. Постріли і вибухи гриміли просто посеред міста. На щастя, на вулиці майже нікого не було. Очевидці стежили за погоною з вікон. Якщо він з пістолетом, я говорю жені, вона, ой, його б'ють. Я говорю, та я зараз спущусь ще зверху там. Говорю, слышу, ты, твоя дочка ще б возвращалася, таку какую-то гранату кинула. Затриманий у свої 30 років вже бував за ґратами. Проблеми із законом начебто мав через наркотики. Крім того, у поліції не виключають його зв'язок як мінімум з одним нещодавнім злочином.